Бар. Артеме, привіт. Я щаслива тебе бачити, я щаслива тебе чути. Знаєш, у мене таке враження, про це навіть страшно згадувати, скільки років ми вже знаємо з тобою один одного. Ви знаєте, я теж, Гример, коли сидів, я вже не мог дождатися, поки я з вами зустрічусь, чесне слово. Ти знаєш, як я люблю, як ти співаєш. Для мене твій виступ кожен раз – це подія, це вистава, це що хочеш, тільки не тільки спів. Я обожнюю, як ти співаєш. Я не можу забути, знаєш, моя улюблена «Фантом де Опера», пам'ятаєш, це твоє перевтілення, жіночий, чоловічий образ. Я можу говорити про це дуже довго. Я щаслива, що ти сьогодні з нами. Щоразу після своїх виступів ти ледь тримаєшся на ногах. Це з першого виступу ти такий. От скажи, чому? Ніхто так не віддається. Я не бачила жодного артиста подібним чином, хто б віддавався на сцені. Ой, ви знаєте, тому що все, що відбувається на цій сцені, це відбувається у мене внутрі. І от ті відчуття, які тут знаходяться, мене розривають, я їх сюди виношу, і видно, вони ніколи так з'єднуються всі вместе, от і відбувається якийсь такий взрив. І страшно подумати, що колись ми познайомились за дивних обставин, я позаздрила кольору лаку на нігтях у Артема. До речі, ти не боїшся бути таким відвертим? Ні, абсолютно. Я можу бути різним, я можу себе дозволити. Я знаю. Я знаю також, що ти нещодавно організував великий хор і керуєш ним. Так, це була моя мечта, так як я по образованию сам хормейстер. Вот, я всю жизнь мечтал організувати хор. І от був він тільки що на сцені, це в малому составі поки. Вот, ми будемо розширятися. Я думаю, що це скоро буде театр такий, скажімо, хоровий. Мені кажется, що це цікаво, ексклюзивно. І в хорі є ця гармонія. Там є, знаєте, один артист, да, на сцені, это очень хорошо, но когда вот это вот все вместе, и они проживают вот в этом произведении одно и то же, это вот какая-то такая сила, масса, которая, мне кажется, что просто может снести вот так вот. Да, може, я тобі вірю. А часто ти критикуєш своїх учнів? Ой, да нет. Ти добрий суддя. Ну, я так, знаєте, я тільки по ділу, професіонально підхожу. Артеме, я нагадаю всім нашим глядачам, що перший концерт всеукраїнського туру Артема відбудеться вже 25 листопада у Києві. Квитків залишилось дуже мало, тож поспішайте придбати свою перепустку у музичний світ неповторного Артема Семенова. А також пильнуйте афіші у ваших містах. Дякую, надзвичайно тебе люблю, натхнення тобі, успіхів, приходь частіше. Це був Артем Семенов! Спасибо огромное, спасибо.